воістину всі вчинки вимірюються згідно наміру. Так сказав посланець Аллаха. І так, що є наміром в релігії іслам, в ісламському праві? Це є рішучість або бажання, або хвиля схилісті серця до того чи іншого вчинка. З точки зору ісламського права його визначають намір таким чином. Це мета зробити якийсь богоугодний вчинок. Намір є таким своєрідним радаром, який направляє мусульманина до того або іншого вчинка. Як треба брати намір? Що кажуть вчені ісламу про це? Місце зародження наміру – це серце. Тобто не є обов'язковим, щоб прийняти намір, здійснити щось, виговорювати його. Досить того, що ви цього побажали в своєму серці. Але якщо ви це скажете, то немає в цьому нічого дурного.